бронетранспортер М113, гусенична бойова броньована машина, призначена для транспортування відділення піхоти на поле бою. Він був розроблений на початку 60-х років і з того часу використовується Збройними силами Сполучених Штатів. Це одна з найбільш широко використовуваних броньованих машин в історії, яка була на озброєнні більш ніж у 60-х країнах світу. Для подальшого отримання сповіщень про виходи нових оглядів озброєнь для Збройних сил України, підпишіться, будь ласка, на цей канал, не забудьте поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвоник. А в коментарях позначте, огляд яких видів озброєнь ви хотіли би побачити, чи залиште будь-який коментар для просування цього відео. За час війни Україна отримала від низки країн сотні бронетранспортерів М113, які є одним із найрозповсюдженіших у світі. За даними Defense Express, якщо рахувати усі поставлені М113 та їх варіації, українські військові отримали їх комплект на десяток механізованих батальйонів. У порівнянні з бойовими машинами піхоти, зразка Радянського Союзу, ці бронетранспортери значно маневреніші, простіші в управлінні, оснащені автоматичною коробкою передач, легкі в обслуговуванні. Броня запросто витримує попадання великокаліберного кулемета та навіть гранатомета. Головною особливістю М113 є повністю закритий корпус, броня якого виготовлена з алюмінієвого сплаву авіаційної якості. Це була перша серійна броньована машина, в якій використовувалась алюмінієва броня. До 40% компонентів бронетранспортера виготовляються з легких сплавів. Алюмінієвий корпус має набагато більшу жорсткість, ніж сталевий. Це дозволило зменшити кількість армуючих конструкцій і створити більш зручний інтер'єр. Бронетранспортер був спеціально розроблений для забезпечення захисту не тільки від легкої вогнепальної зброї, але й від осколків артилерійських снарядів. М113 створювався як броньований транспортер, який міг перевозити піхотний загін у зону бойових дій, швидко висаджувати бійців, а потім відступати в тил, тобто повного захисту для вояків в бойових умовах не передбачалось. Посадка в машину та висадка десантників відбувається через задню рампу. Пандус укомплектований дверима аварійних виходів. Крім того, є ще один великий люк, встановлений на даху над десантним відділенням. М113 має внутрішню конструкцію, яка стала стандартом для більшості сучасних бронетранспортерів. Моторний відсік знаходиться в передній частині корпусу з правого боку, а водійський – зліва. Середню і задню частину корпусу займає особовий склад. Екіпаж складається з двох осіб – водія та командира-навідника, які сидять в окремих люках по обидві сторони корпусу машини. В салоні можуть розміститися до 11 пасажирів або військових. М113 оснащений дизельним двигуном потужністю 240 кінських сил. Він має робочий діапазон до 500 км і може розвивати швидкість до 64 км на годину. М113 оснащений системою NBC, Nuclear, Biological, Chemical для захисту від ядерних, біологічних і хімічних реагентів. Бронетранспортер оснащений кулеметом системи Браунінг 12,7 мм, встановленим на башті для захисту від ворожої піхоти, за потреби може бути встановлений гранатомет МК-19 або протитанкові комплекси М-47 Dragon чи БЖМ-71 ТОУ. М-113 є амфібією. Він здатний забезпечити висадку десантної групи як на суші, так і у воді. Бронетранспортер рухається у воді за допомогою гусениць. Швидкість бронетранспортера М113 у воді становить 5,8 км на годину. Невелика вага дозволяє легко транспортувати броньовану машину М113 вантажним літаком. Загалом М113 є неймовірно універсальною машиною, яку можна використовувати для розвідувальних місій, транспортування військ, медичної евакуації, поставок і навіть як штурмову машину, якщо вона озброєна додатковими системами озброєння, такими як протитанкові ракети або автоматичні гранатомети. Незважаючи на те, що він може бути не таким сучасним чи вдосконаленим, як деякі інші зразки бронетехніки, які зараз знаходяться на озброєнні, його надійність і ефективність знову і знову доводять, чому він залишається одним із найпопулярніших бронетранспортерів, які використовуються сьогодні. Тактико-технічні характеристики. Вага – 12,2 тонни.
екіпаж, 2 плюс 10 пасажирів. Дорожній просвіт – пів метра. Двигун – 12-циліндровий дизельний двигун з турбонадувом. 250 кінських сил при 2400 обертів за хвилину. Трансмісія – автоматична коробка передач з 4 передачами вперед і 1 передачею назад. Підвіска – торсіонна підвіска з 6 опорними колесами з кожного боку. Максимальна швидкість по шосе – до 64 км на годину. Запас ходу по шосе – до 500 км. Озброєння – 1 кулемет системи Браунінг калібру 12,7 мм або кулемет М240 калібру 7,62 мм. Броньовий захист корпусу – до 14 мм сталевої броні. Бронетранспортер М113 може дати Україні низку переваг у війні. Це швидка, високомобільна та добре броньована машина, яка може використовуватися для швидкого та безпечного транспортування військ по полю бою. Він також може забезпечувати вогневу підтримку піхотних підрозділів, дозволяючи їм вражати сили противника на відстані, залишаючись захищеними від вогню зі стрілецької зброї. М113 також може бути оснащений додатковими пакетами броні, що робить його ще більш стійким до вогню противника. Нарешті, М113 здатний нести різноманітні системи озброєння, включаючи протитанкові ракети, кулемети та гранатомети, що дає українським силам перевагу в бою. Бронетранспортер М113 – дійсно невід'ємна частина зброї української перемоги.